де окупація півострова і захист людей на окупованих територіях. У Києві стартував саміт «Кримська платформа». Таліби почали наступ на останню непідконтрольну провінцію Афганістану, де базуються залишки регулярної армії. До Дня прапора на Черкащині у географічному центрі країни відкрили арт-об'єкт «Серце України». Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна відзначає День державного прапора. Після проголошення незалежності 1991 року синьо-жовтий стяг народні депутати внесли до сесійної зали Верховної Ради, а згодом він замайорів над будівлею парламенту. 2004 року День прапора став офіційним святом. Урочистості на честь нашого державного символу сьогодні проводять в усіх куточках країни. На Черкащині біля села Мар'янівка у географічному центрі країни відкрили арт-об'єкт «Серце України». Ця художня композиція складається з 24 пар крил, які символізують усі регіони нашої держави. На кожній інсталяції автентичний місцевий візерунок. В центрі арт-об'єкту – серце, а поруч майорить найбільше на Черкащині державний прапор. У 30-ту річницю відновлення нашої незалежності ми піднімемо його саме тут, у географічному центрі України. Саме тут б'ється серце. Серце України. Для всіх нас синьо-жовтий стяг більше, ніж прапор. Більше, ніж офіційний атрибут. Це міст крізь століття боротьби за незалежність, що з'єднує нас, що з'єднує десятки поколінь. Найбільший прапор України замайорів над Києвом. Державний стяг на флагшток підняли ветерани АТО та ООС. Розмір полотнища 16 на 24 метри. Проходило все на території меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні. Напередодні на флагштоку встановили новий тризуб. На церемонії міський голова Віталій Кличко вручив 30 учням столичних шкіл паспорти громадян України. І сьогодні цим прапором можуть милуватись і вдень, і вночі, і кияни, і гості нашого міста. Ми встановили новий тризуб на флагшток. Конструкція оновлено тризуба, що виготовлено на одному із столичних підприємств, більш легка та оснащена поворотним механізмом. Дуже багато людей, дуже гарні враження. Прям це перший мій паспорт. Дуже рада, що мені його вручив саме мер. Я гордий тим, що отримав паспорт громадянина України в такий урочистий день. Я вітаю всіх українців та хочу побажати миру та злагоди. У Києві відкрився саміт «Кримська платформа». Це дипломатична ініціатива України, головна мета якої – повернення міжнародної уваги до питання Криму, захисту прав людини на окупованих територіях та деокупації півострова. Серед основних напрямків саміту також розширення і посилення міжнародних санкцій проти Росії, міжнародна безпека, вплив окупації на економіку та екологію. У саміті беруть участь представники 46 країн та міжнародних організацій, зокрема, усі 27 держав ЄС, усі 30 країн НАТО та усі сусіди України, крім Білорусі та Росії.
Президент України Володимир Зеленський звернувся до лідера Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, щоб той посприяв звільненню кримських татар, яких незаконно утримує РФ. Їх у російських тюрмах понад сотню. Розмову глави держави провели телефоном. Також обговорили питання окупації Криму та проведення саміту «Кримська платформа». Під час розмови Ердоган привітав Україну з 30-річчям незалежності і подякував за участь українських рятувальників у гасінні лісових пожеж у Туреччині. Один український захисник загинув на сході країни минулої доби. Це військовий 28-ї окремої механізованої бригади лейтенант Юрій Михайлов. Ворог 5 разів обстрілював позицію українських армійців. Поблизу Луганського накривав з автоматичних станкових гранатометів, а біля Мар'їнки – з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Також армійці зафіксували ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На атаки супротивника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про військові будні оборонців Ігор Ловинок. Вихід був. Це сусідня. По-сусіднім, бо нам тільки ранок було. Передова під Горлівкою. Світання. У час, коли у мирній Україні люди ще додивляються сни, тут робота у розпалі. Бо саме зараз ворог починає гатити з різних калібрів. Застосовують і стрілецька зброя, і крупнокаліберні кулемети, і гранатомети, СПГ, РПГ. Буває, що кидають і так звані перекрути з РПГ на РПГ, накручують 82-гу міну. І так здійснюють постріли в нашу сторону. Армійці видивляються, звідки веде вогонь супротивник. Давати відповідь треба із розумом, бо часто ворог провокує пострілами, аби виявити вогневі точки наших бійців. Особливо ранком, вечором, ночі, днем дуже рідко. Днем, от того тижня були міномети днем, а так з стрілецької зброї навіть в день. Снайпери теж можуть бути в день. Ілля на фронті з 2015-го. До війни працював ветеринаром. Удома родина, 3 дітей. Чоловік неговіркий, на руці татуювання, 3 зуб у стародавньому орнаменті. Зробив, коли пішов воювати. Це ще з 15-го року було желання зробити його. 3 зуб є 3 зуб. Воля, ми вільні люди. Україна переможе. На незалежності всіх. Але ж боротьба за незалежність ще триває. Ілля каже, він тут виборює країну не тільки для себе. Мої діти повинні жити в вільній, незалежній державі, країні під назвою Україна. І тому я знаходжусь зараз тут і буду далі знаходитися, поки ворог не покине нашу землю. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Реабілітація та соціалізація. У Києві відбувся ветеранський форум «Україна. 30 захисники». Те, що в нас досі є проблеми з допомогою атовцям, визнають усі, зокрема й в уряді. Як збираються вирішувати це і чому досвід Грузії та Ізраїлю у цьому питанні ставлять у приклад, розповість Даніл Снісар. Люди у камуфляжі та цивільному, у багатьох ордени та медалі на грудях. Це ветерани та волонтери. Ті, хто пройшов пекло війни, і ті, хто досі допомагає бійцям на Сході. Вони приїхали на міжнародний форум. Ми всі військові, сьогодні ми стоїмо, носимо форму, завтра ми можемо стати вже ветеранами. Це наша підтримка, тому що це наша перша надія на тих, які завтра візьмуть зброю, повернуться до війська, якщо це необхідно. Та все ж головна проблема зараз для ветеранів – повернутися до мирного життя. Соціальна підтримка та інтеграція у суспільство. Форум стає майданчиком, де діляться досвідом. Грузія – країна, де 13 років тому теж були бойові дії. Коба Кобаладзе опікується ветеранами. Каже, в Грузії роблять ставку на міжнародну ветеранську співпрацю. Грузія має безліч спільних програм для ветеранів і зі Сполученими Штатами, і з країнами ЄС. І цю географію необхідно розширювати. Ізраїль – країна, яка воює десятиліттями. І там програма з підтримки ветеранів – це державний пріоритет. А ще там є напрямок, який повністю відсутній у нас. Це допомога сім'ям загиблих солдат. Коли папі, мамі, родственникам убитого солдата хочуть сообщити таке ужасне звістя, то к квартире подходит целая бригада, где есть психолог, врач, психиатр, социальный работник. Я думаю, что, конечно, Украине тоже нужно этому поучиться, именно вот этому отношению к людям. Інтеграція військових у соціум, реабілітація медична та психологічна і для військових, і для їхніх родин. В Україні із цим великі проблеми. І поки це радше ветеранська взаємодопомога, ніж чітка державна програма. Аби бодай трохи змінити ситуацію, в уряді з наступного року створюють ветеранський фонд із бюджетом у 90 мільйонів гривень. Даніл Снісар, Василь Синісин, телеканал «Інтер».
канцлерка Німеччини Ангела Меркель, яка вже за місяць складе свої повноваження, напередодні відвідала Київ. Які пропозиції вона привезла і чи вдалося дійти згоди з українським президентом у головних питаннях, розкаже Анна Фільм. Візит німецької очільниці одноденний, тож без зайвих церемоній лідери одразу йдуть на перемовини віч-навіч. Утім, судячи з настрою сторін після переговорів, згоди досягли не в усьому. Питання другого північного потоку найбільш суперечливе. Меркель каже, в Берліні хотіли б зберегти транзит газу через Україну. Ми хочемо якомога швидше продовжувати договір, укладений до 2024 року. Ми будемо про це говорити і в Європі з компаніями, які пов'язані з цим. Ми будемо мати свого уповноваженого з питань транзиту. І ми єдині з американцями в тому, що газ не можна використовувати як зброю. А ще канцлерка порадила розвивати зелену енергетику, бо в майбутньому Європа взагалі може відмовитися від газу. Гарантії щодо транзиту, на які сподівався Володимир Зеленський, Меркель не надала. Як зізнався сам президент, говорили про загальні речі, конкретики не почув. Перехід на зелену енергетику і зелений курс України, як, в принципі, про це сказав, ми це обговорювали також з пані Меркель, для України потребує дуже великих грошей і довгого терміну. Тому я і хочу зрозуміти, що буде отримувати Україна, і що може втратити наша держава після того, як закінчиться договір 24-го року, і хто дає конкретні гарантії Україні. У питанні Донбасу згоди було більше, але конкретних результатів – ні. Проблеми з виконанням мінських домовленостей мають структурний характер, бо Росія є учасником цього конфлікту. Тому правильно, що Україна відмовляється вести переговори з представниками сепаратистів. Канцлерка заявила, хотіла би знову провести переговори в нормандському форматі. Але тут теж усе залежить від бажання Москви. Український президент ідею нормандської зустрічі підтримав, але додав, змусити Росію повернутися до перемовин має Європа. Наша позиція щодо необхідності проведення саміту Нормандської четвірки незмінна. Допоки відсутній прогрес, тиск на Російську Федерацію повинен зберігатися, і ми хочемо бачити тут дуже активні зусилля наших партнерів. Ситуацію на Сході, можливість постачання німецької зброї та енергетичні гарантії сторони продовжили обговорювати вже на закритому ланчі. Увечері Ангела Меркель вирушила до Берліна. Анна Філь, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Таліби почали наступ на останню непідконтрольну провінцію Афганістану – Паншер. Напередодні бойовики поставили ультиматум силам опору. Вимагали добровільно здати регіон. Їм відмовили і запропонували сформувати уряд з представниками всіх сил. Талібан від діалогу відмовився. У Паншері наразі розміщені залишки регулярної армії Афганістану, а також загони місцевого ополчення. У регіон почали прибувати тисячі людей для боротьби з талібанами. Наразі у рядах сил опору близько 9 тисяч бійців. Близько 30 тисяч людей США евакуювали з Афганістану, 8 тисяч за останню добу. Серед них є американські громадяни і місцеві жителі. До евакуації залучили також комерційні авіакомпанії. Прихистити біженців погодилися Іспанія. Там уже розгорнули табори для мігрантів на двох військових базах. А у Токіо наразі лише планують надіслати військові літаки в Афганістан. Напередодні там закрили посольство та евакуювали 12 його працівників. Проте деякі громадяни Японії досі перебувають в Афганістані. Україна евакуювала з Афганістану 83 людини. Військово-транспортний літак із ними напередодні приземлився у Борисполі. Більшість на борту іноземці, зокрема афганці, які рятуються від талібів. Подробиці далі. Втомлені, але врятовані, вони виходять із трапу літака. Позаду 18 годин дороги, але це, певно, найприємніша подія за останній тиждень. Бо цьому передували дні очікування, нервів та страху. Адже навіть добратися до Кабульського аеропорту змогли не всі, каже міністр закордонних справ. З 83 пасажирів на борту лише третина – українці. Це всі громадяни України, які на момент відльоту борту могли потрапити до аеропорту, яких буквально провели через всі складнощі і блокпости, і труднощі, і посадили на наш борт.
Це друга евакуація України з Афганістану. Під час першої операції ми теж вивезли більше 80 людей. І тоді теж більшість із них були іноземці, зокрема й афганці. Фатіма Хесені – журналістка. Вже на київській землі вона спілкується із українськими колегами. Я та всі ці люди не змогли би евакуюватися з Афганістану, якби не Збройні сили України. Українські військові буквально вийшли з території аеропорту, знайшли нас та доправили всередину, що було дуже важко, тому що таліби відкривали вогонь. Тож це було дуже нелегко. Але ми це зробили за допомогою українських героїв, українських армійців. Зараз в Афганістані для таких, як Фатіма, смертельно небезпечно. По-перше, жінка та ще й журналістка. Для талібів це мішень. До того ж, вони вже оголосили полювання на тих, хто співпрацював із західними організаціями. Серед евакуйованих у Київ таких багато. А ще вдалося вивезти і 12 українців, які за приватним контрактом працювали на військовій базі біля Кабула. Найвища цінність для української держави – це людина. І тому ми рятуємо своїх громадян, але також допомагаємо іншим людям з гуманітарних міркувань. Зараз в аеропорту Кабула стоїть ще один наш військовий літак, тож евакуація триватиме. У нас в Афганістані залишається більше 100 ще українців. І найближчими днями буде продовжена операція щодо евакуації. Тому, як завжди говорить президент України, ми не залишимо жодного українця в біді, в якому куточку світу він би не знаходився. Юлія Коршенко, телеканал «Інтер». 22 людини загинули, понад 30 зникли безвісти внаслідок повені в американському штаті Теннессі. Там пройшли сильні зливи, подекуди випало до метра опадів. Затоплені вулиці та будинки, пошкоджено електромережі. Двоє загиблих діти їх змило водою разом із батьком. Чимало жителів опинилися заблокованими у своїх оселях. До рятувальних робіт залучили Нацгвардію. Залишки Римської імперії на глибині 6 метрів. Унікальний дайвінг-тур пропонують у Неаполітанській затоці в Італії. Йдеться про затоплене місто Баї, яке колись було здравницею стародавнього Риму. Докладніше, Катерина Кравець. Понад 2000 років тому на цьому місці буяв давньоримський курорт Баї. Саме тут, на тодішньому збережжі поблизу Неаполя, свої віли мали перші особи Римської імперії, зокрема семеро імператорів. Тут вони пиятикували, фліртували та готували змови. За кілька століть, унаслідок сейсмічної активності в регіоні, частина узбережжя пішла під воду. Разом із курортом. Поглянути на залишки минулої величі нині пропонують у місцевому дайвінг-центрі. Тим, хто занурюється вперше, складно уявити, що на глибині кількох метрів можна побачити те, що більше ніде у світі не побачиш. Ця підводна місцина просто унікальна. На глибині 6 метрів під водою – храм імператора Клавдія, скульптури Діоніса та Одіссея, а також рештки будинків, де на диво добре збереглася мозаїка. Під час кожного занурення туристів супроводжує спеціальний гід. Тут і нині тривають розкопки, то щоразу розглядаючи, наприклад, мозаїку на підлозі будинків, потім потрібно прикривати її шаром піску та мушлів. Якщо цього не робити, морська флора та фауна може негативно вплинути на ці артефакти і, зрештою, зруйнувати їх. Територія затопленого міста Баї сягає майже 200 гектарів. Від 2002 року це офіційно археологічний морський заповідник. Науковці вважають, що на глибині, під шаром піску та мулу, лишаються ще сотні знахідок, які одного дня побачать світ. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Уже завтра Україна святкуватиме 30-ту річницю незалежності. І в центрі столиці тривають останні приготування. Напередодні на Хрещатику провели фінальну репетицію параду. Почали з гімну, під його звучання лунали артилерійські залпи. Потім головною вулицею Києва крокували піші розрахунки. Далі у небо піднялися літаки і гелікоптери. Окрасою повітряної частини параду стала крилата мрія. Потім проїхала військова техніка і завершила тренування світло-шумова вистава винищувачів. Сам парад розпочнеться завтра о 10-й ранку.
А в Одесі відбулася генеральна репетиція військово-морського параду. Там також задіяли авіацію. Пара винищувачів Су-27 синхронно виконала фігури вищого пілотажу, а з двох вертольотів висадили десантників просто у море. В репетицію, крім українських кораблів, брали участь італійський смінець та болгарський фрегат. Під час параду до них долучаться ще кілька кораблів НАТО. Подарунок до Дня Незалежності. Артисти та парашутисти станцювали український гопак на землі й у небі. Дійство відбулося на аеродромі села Майське, що на Дніпропетровщині. Деталі розкаже Сергій Бордюжа. Ми починаємо проєкт «Гопак на землі та в небі». Хай щастить! З Богом! Поїхали! Унікальне для України дійство відбулося відразу і на землі, і в небі. Поки артисти витанцьовували гопак на сцені, у небі виробляли викрутаси парашутисти. 14 професійних спортсменів із усіх куточків країни до фінального танку готувалися весь тиждень. Саме труднее ми завершили прыжок в шароварах. І ребята, які прыгали в шароварах, звісно, це совершенно другая аеродинамика, нова, яка раніше не була навіть испытана. Вот у нас, но все равно завершили этот прыжок, все сложили і все получилось замечательно. Наймолодший серед артистів-парашутистів 15-річний Денис Богуцький. Хлопець зізнається, танцювати гопак не вміє. Ну, тому що не танцор. Проте залюбки зробив це в небі, як міг. Гопак в небі – це трошки по-другому, тому що там тобою якби править поток, а не твої якби сили. Там ти якби правиш з собою руками і ногами. Якби тобі там не треба стрибати, тобі там треба просто держати руки так, як треба просто. Гопак на землі і у небі організатори називають арт-перформансом. Це, мабуть, воздушний балет, повітряний балет. Ну, в Україні нема фахових спеціалістів по повітряному балету. Ми це тільки осваюємо, розумієте? Тому це перший крок. А ще учасники проєкту виклали в небі цифру 30 і серце. Кажуть, це зізнання в любові до України. І привітання з Днем Незалежності. Приземлилися парашутисти з величезним прапором, який потім урочисто підняли над аеродромом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. До Дня Незалежності України біля Офісу Президента відкрили унікальну арт-локацію. Автори проєкту створили дитячий ігровий майданчик за мотивами робіт української художниці Марії Примаченко. Ірина Розов розкаже більше. Дика овечка, польова ховра та звер хитрун. На Банковій фантастичні істоти Марії Примаченко зійшли з полотен прямо під будівлю президентської адміністрації. Дитячий майданчик та за сумісництвом арт-локація. Відкрити для всіх охочих. Маленькому Максиму найбільше сподобалося бігати на бабанах. Кожна фігура тут має своє призначення – гойдалка, гірка або карусель. На інтерактивному майданчику можна пострибати на батуті та навіть пограти на вбудованих у арт-об'єкти музичних інструментах. Дуже крутий, тут стільки всяких цікавих штук. Я тут зістрибувала з лева, і це мама сказала, що це було занадто високо. Я приїхала з мамою, і ще приїхав Сережа, приїхав Сьома, приїхала Альона. І я тут... Я даю інтерв'ю, не мішай. Тішаться розвагами не лише дітлахи. Мені подобається, особливо ті батутики. В таких місцях вмикається внутрішня дитина. Ти розумієш, що ти можеш ославитися. Символічно доволі, що місце для дорослих, дуже для великих справ, для політики, це влада, все ж таки про владу. І тут зробили місце для дітей. Тобто це взагалі інше, протилежне. І це дуже класно, такий дисонанс дуже освіжає. Майданчик зробили інклюзивним, тобто зручним для дітей з особливими потребами. Головна ж ідея – поєднати все разом – і мистецтво, і розваги, і безбар'єрний простір. Я згадав, коли я був дитиною, пам'ятаєте, була передача «На добраніч діти». Там були кадри з такими чудо-звірмі. Виявилося, що це роботи Марії Примаченко. Тобто ми всі насправді знаємо її роботи. Але тільки сьогодні я зрозумів, що ось воно,
бо воно втілено у іншій формі. Навпроти дитячого майданчика демонструють і картини самої Марії Примаченко. Творчість цієї української художниці є однією з найупізнаваніших у світі. Дуже гарно у такі часи знайомитися з нашим рідним. А як на мене, Марія все своє життя транслювала цю українську душу, незалежність і силу. Створили арт-майданчик коштом меценатів. Працюватиме локація до кінця осені. Ірина Розова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Я вітаю вас зі святами. До зустрічі на «Інтері».